Так, ви згодні? Давайте оплески нашим спортсменам, бо вони сьогодні виступають для нас. Зустрічаємо кандидата в майстри спорту спортивного танцю, бронзовий призер чемпіонату України 2015 року, категорія юніори 1 до 14 років, Діана Калітемцева та Олег Мартиненко представляють танцювальний центр «Максимум Київ». Тренери Катерина Спаситель та Максим Буланний. Ча-ча-ча! Діана та Олег дарують нам джайв. Діана, Олег, танцювальний центр «Максимум», Київ.